Бордо, Закарпаття – програма співробітництва з провідними фахівцями виноробства Франції. Вже не перший рік реалізовується в нашому краї. Під час кількох днів фахівці обговорюють розвиток бренду вино Закарпаття. Дискутують стосовно підвищення якості місцевих вин та розвитку туризму. На семінарі з нашими колегами з Франції ми хочемо показати досвід лише в одному регіоні Бордо 6 тисяч виноробних компаній. При цьому винний туризм в Бордо почався лише 30 років тому. То найкращий досвід треба взяти нам, тому що це може стати стратегічним напрямком для розвитку Закарпаття. Розвиток виноробства на Закарпатті позитивно впливає на економіку, туристичну привабливість, також чималу роль відіграє і просвітництво у сфері винної культури. Саме з такою метою проводять подібні заходи. Цей семінар, завдяки ньому ми можемо привести найкращих спеціалістів із Бордо, консультантів Міністерства сільського господарства Франції, викладачів винного університету із Бордо, для того, щоб зібрати тут студентів-виноградарів, студентів-туристів, локальних гідів, місцеву владу, всіх, хто може вплинути на подальший розвиток винної культури, винного туризму Закарпаття, для того, щоб всі разом, незважаючи від того, хто чим саме займається, хто яку посаду займає, щоб ми всі разом вчилися і переймали найкращі досвіди. Бордо обрали не випадково. Це регіон номер один у Франції з виноробства і винного туризму, який ефективно розвивається та приносить дохід. І так схожий із Закарпаттям. Посольство Франції – це підрозділ Міністерства закордонних справ нашої країни. І місія – це публічне служіння. Ці проекти в Україні почалися у 2015 році через те, що ми віримо, що 1+1 дають не 2, а 3. Відтоді ми тісно співпрацюємо, обмінюємося досвідом, знаннями, допомагаємо. Ну а щодо Закарпаття, то я тут перший раз. Ми приїхали сюди з консультантами, які займаються розвитком виноробства. Запрошені гості переконані, виробництво вина на Закарпатті не тільки має хорошу та давню історію, а й все для того, щоб мати гарне майбутнє і стратегію розвитку в цьому напрямку. Ми сьогодні говорили про винний туризм. На Закарпатті його необхідно розвивати. У вашому краї є все для того, щоб виробляти якісні напої. І ви це вже робите успішно. Я куштував закарпатські вина, і це, певно, найкращі в Україні. По якості не гірші, ніж угорські, австрійські вина із таких самих сортів. Програму «Бордо Закарпаття» ініціювали та втілюють вже кілька років поспіль. Кожна зустріч – це новий досвід, нові знання. Задля того, аби розвивати винну культуру Закарпаття.